Знову надзвичайно страшний, важкий та чорний день у Чинадіївській громаді. Вчора у храмі на честь ікони Почаївської Божої Матері у селищі Чинадієво відбувся чин похорону та прощання з полеглим героєм Желізняк Ярославом Юрійовичем. Чоловік народився 3 червня 1994 року. Не встиг цей молодий юноша зробити ще багато чого доброго у цьому світі. Плани були великі, і він хотів осуществити їх. Але спочатку сказав рідним і близьким: «Няньку, мамко, сестричко, братику, я йду, щоб принести вожделінний мир у наш край, щоб закінчилася ця війна, щоб над вашими домами, над нашим краєм ніколи не гриміли пушки, щоб не плакали матері, жінки, діти». Військовослужбовець без жодних вагань вступив до лав ЗСУ та до останнього подиху захищав незалежність та суверенітет України. Чоловік був старшим солдатом. Желізняк Ярослав Юрійович загинув 16 жовтня 2023 року у бою із російськими окупантами, захищаючи батьківщину та всіх нас від підступного та безжального ворога. Провести в останню путь загиблого прийшли рідні, близькі, друзі, односельчани, побратими та представники селищної ради. Він завжди залишиться героєм, залишиться в добрих спомінах у наших серцях і душах за той героїчний подвиг, який він совершив, і багато других його друзів, побратимів совершають заради нас усіх, заради нашої свободи, заради нашої держави. Ярослав був безстрашним захисником та вірним сином своєї батьківщини. Віддав своє життя за кожного з нас, за світле майбутнє підростаючого покоління. Важко знайти слова втіхи, щоб підтримати батьків, сестру і племінників та всю родину. В першу чергу Ярослав прощається із своєї дорогої і любимої мами. «Мамочко, вибач мені, що я тебе засмутив, але я не міг інакше. Горе прийшло в цю родину, прощай і ти, рідний батько. Прости мені, що я не встиг подарувати вам онуків. Прощається від рідної сестри Аліни, з якої ділив всі секрети. Вона для нього була найкращою рідною сестрою». Під постріли почесної варти та державний гімн Ярослава Желізняка поховали на центральному кладовищі в рідному селищі. Висловлюємо щирі співчуття рідним загиблого захисника. Пам'ять про героїчні вчинки Ярослава Желізняка житимуть в серцях українців вічно, адже герої не вмирають.